Сьогодні ми продовжимо тренувати нашу спину. І дуже важлива вправа, базова вправа для нашої спини, для цієї форми спини. Мене звати отець Олег Кобиль, я є священником Української католицької церкви і допомагатиме мені сьогодні підтягуватися і вчити вас, як це робити правильно, Михайло Хома, тренер вищої категорії. Це є підтягування широкими хватами. Зараз Михайло покаже, як ми стоїмо на платформу. Ми можемо підскочити. І, звичайно, для людини, яка вперше це робить, це досі буде складно виконати. Але коли ми робимо це правильно, ми належним чином прокачуємо трапециевидний м'яз, широчайший м'яз спини, і також наші ромбовидні м'язи спини, і весь плечовий пояс, зокрема, також біцепс. Тут ми таким чином підтягуємо. Через підтягування дуже важливо розтягнути наші лопатки, щоб вони були в такому положенні повністю розтягненому. І вверху ми фіксуємо належним чином наше виконання нашого підтягування. Я вже згадував про те, що коли людина є початківцем, новачком в залі, їй буде складно підтягуватися з власною вагою тіла. І для цього можна використати ці резинки, які є різної пружності, різної товщини, різної довжини. І таким чином ви можете віднайти потрібне вам навантаження, з яким ви можете допомогу, які ці резинки будуть надавати для того, щоб підтягуватися вам було простіше і легше. Якщо вам буде, наприклад, це робити занадто ще складно, ви берете ту резинку, яка вам є потрібна для цього, щоб ви могли підтягуватися простіше і легше. Ми завершили наше тренування, ми попідтягувалися, і я розумію, що для когось, можливо, це буде певна трудність, але при допомозі різних допоміжних речей, які ми вам показали, ви зможете підтягуватися, і таким чином прийде час, коли ви зможете підтягуватися без них самостійно і виконуючи належну кількість разів, і звичайно, ви будете почуватися сильніші і виглядати набагато краще, ніж до цього. Пригадую вам, що тіло наше є храмом Духа Святого, і прославляйте Бога у душах і тілах ваших, оскільки Божі вони. Слава Ісусу Христу!